А ми готові поговорити з Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пане Рефате. Добрий вечір. Ну от ми обговорюємо зараз ті повідомлення, які вже офіційно звучать на окупаційних ЗМІ, що в Криму не вистачає води. Я хотіла трошки з іншого боку обговорити з вами цю проблему, тому що от сьогодні буквально з'явилося повідомлення спеціальної моніторингової місії ОБСЄ про те, що тристороння контактна група домовилася про обмін людей, і там зрозуміло, що цей обмін відбудеться до Великодня, і там немає кримських татар, там немає взагалі кримських бранців. І от вчора в нашому ефірі Ескандер Барієв, він сказав, що росіяни не дуже хочуть міняти українців, які були захоплені в окупованому Криму, тому що для Путіна це така обмінна валюта. І він передбачив, він говорить, що, скоріш за все, це може статися або через те, що наближається якийсь міжнародний суд, в якому Росія може програти, як той суд по морському праву, або через воду. От на ваш погляд, от наскільки можливо, що росіяни притримують обмін саме кримських бранців через те, що вони сподіваються обміняти їх на щось, на ту ж саму воду? Дивіться, у російської сторони окупанта можуть бути різні причини того, чому вони зараз чи взагалі не хочуть звільняти незаконно засуджених неправомочними судами на території тимчасово окупованого Криму кримських татар. В них можуть бути різні причини, але мені здається, тут головне те, наскільки ми, українська держава, є наполегливими, якщо хочете, ультимативними в тому, щоб звільняли всіх на всіх, а не лише тих, яких хоче звільняти російська сторона. Мені здається, що серед тих причин, які вже ви озвучили зараз, може бути причина, і вона, я не вважаю її такою немаловажною для Росії, вона таким чином стверджує, нібито, де-факто вона стверджує свою присутність, нібито далі легітимізує Крим у складі Російської Федерації, а ми відсутністю з нашого боку наполегливості, жорсткості питання звільнення кримських політв'язнів, ми нібито мовчазно з цим погоджуємося. Я знову не розумію, що відбувається з нашої сторони. Абсолютна тиша з боку Офісу Президента. Ми намагаємося з'ясувати причини того, чому знову кримські татари, які відстоюють принцип територіальної цілісності України над півостровом, які зберігають свою гідність, які тримаються там, чому вони знову на узбіччі цього процесу. Я абсолютно не розумію пані Денисову, яка мовчить на цю тему. Отже, мені здається, що тут є питання якоїсь такої, знаєте, як це кажуть в таких випадках, по умовчанню. Є якісь інші питання. Питання бажання не дратувати Кремль задля того, щоб, отримавши якусь кількість звільнених, просто покращити, скажімо так, своє становище в українському суспільстві. Але це ще поглиблення, попадання в пастку. Ми йдемо в пастку, де ціною є людська свобода і людське життя. Ну от вчора ви написали в своєму Фейсбуці, що владці уникають чесної розмови щодо звільнення політичних бранців та зловживають терпінням. От скажіть, будь ласка, ви вже назвали, Офіс Президента ви назвали Людмилу Денисову. Поясніть, будь ласка, в чому полягає це уникання? Ви звертаєтесь, вас не приймають? Чи як це відбувається? Слухайте, мені це просто не дуже зручно говорити в ефір. Я третій день не можу зв'язатися з уповноваженням Верховної Ради України з питань прав людини пані Денисовою. Третій день. Я їй пишу записки, вона каже, я вас наберу, і вона не набирає.
Що стосується Офісу Президента, в них є зовсім інші болячки. Хай це і буде на їхній совісті, наскільки вони є для них, чи для країни, тобто не для них, для країни актуальними. Це повсякденні такі перемовини з фракціями, з групами депутатськими, щоб забезпечити голосами ті чи інші законопроєкти. Але дійсно у нас не було останніми тижнями жодної консультації з приводу того, що кримські татари знову залишаються за межами можливого обміну. При будь-якому своєму такому, можливо, такому незадоволеному відповіді на ваше питання щодо обміну, я як людина, як голова Меджлісу хочу, щоб будь-який обмін відбувся. Але ж люди чекають виконання того, що говорилося. Останній обмін, коли відбувався, і після того були запевнення з боку всіх, починаючи від президента і завершуючи чиновниками різного рівня про те, що наступними будуть кримські політв'язні. Пане Рефате, а не бачите ви от в такому униканні навіть розмови з вами, певне сприяння дискредитації Меджлісу? Тому що ми знаємо, як люди, які знаходяться в окупації, як вони все це сприймають, їх це дратує, і це знижує рейтинг і легітимність представницького органу. Знаєте, влада, яка намагається, якщо погодитися з вами, то влада українська, яка за рахунок втрати своєї території когось хоче дискредитувати всередині українського суспільства, то тоді ця влада просто є такою, що вона не розуміє, що вона робить. Бо що значить дискредитувати Меджліс кримсько-татарського народу? Всі кримські татари, вони настільки зараз об'єднані, і весь світ знає про те, що утримання Криму, окупованого російськими військами, який де-факто імплементований в російське середовище, все сприйняття українськості Криму, воно багато в чому зберігається завдяки кримським татарам. І питання повернення Криму – це є питання повноцінної комунікації з кримсько-татарським народом. В даному випадку мова йде про єдиний орган виборний, який обирається кримськими татарами і який презентує інтереси кримсько-татарського народу. От сьогодні архієпіскоп Симферопольської Кримської православної церкви України пан Клімент, він звернувся до президента відкрито і назвав два імені. Це Володимира Дудки та Олексія Басарабова, журналістів журналу «Чорноморська безпека». Тобто, в принципі, ми бачимо, що йдуть вже прямі звернення і назва імен. Чи не планує Меджліс зробити аналогічний крок і просто опублікувати імена і вимагати впряму від президента відкритого діалогу, від президента і уповноваженої з прав людини? Знаєте, для мене є неприйнятними деякі пропозиції, питання, я про це неодноразово говорив. Однією з неприйнятних таких пропозицій є тоді, коли мені кажуть, а ви можете визначити пріоритети по звільненню людей? Уявимо собі, що Російська Федерація не захоче звільняти всіх кримських політв'язнів, а, скажімо, запропонує звільнити 5, 10, 15, 35, і мене просять називати якісь пріоритети. Я тоді завжди говорю про те, що це абсолютно безчесна ситуація, коли хтось має визначати пріоритети. Ми маємо вести переговори по звільненню всіх. І ці самі переговори, вони можуть там створитися ситуація, коли якась частина людей буде звільнена, але там вже мають звучати абсолютно інші аргументи. Є люди, які у нас є дуже такому найгіршому фізичному стані. Вони там просто вмирають в цих російських тюрмах. Є люди, у яких по 5-6 дітей, і деякі з цих дітей
дітей, вони є, ну, хоч і на волі ці діти, але вони є теж в дуже складних ситуаціях. Тобто є різні ситуації. Але, знаєте, самі переговори мають визначати такі моменти, але тоді, коли не виключається Крим. А зараз вже котрий раз українська держава погоджується на те, що Крим в цілому виключається. Ми ж говоримо не лише про кримських татар, хоча там їх абсолютна більшість. Ми говоримо про всіх, і про Дудко, і про всіх інших, які заарештовані в Криму.